пёсенка, то тылько байка мала. Байка в 934 року в телефонах, прошу панства, працювала. Панна Марися, телефонистка, якже бардзо скромний завод свой кохала, звлашча, гди ще зглашал певен пан, Турего завше юж по глоще познавала, а турего ім'я бжмяло Ян. Халло Ян, повтажам слово Ян, йод як єдваб, а як аньол, ен як найцудніший день. Халло Ян, повтажам слово Ян, йод як ютро, а як альбо ен, неділе вольно мам, аж раз Марися познала свого Яна. Заруменіла ще, а он взрушоний зблядл, і кшикнув Марич, а она розкохана. Кшикнела йод, як ясность, а як аньол ен, як наш єст свят. І от того дня, як вешня чонгле жила, мяла хлопця, мяла завут у коханий, і за всіх людей найщасливішим била панна Марися, телефоністка. Цілий день радощне в бюже працювала, розіщняна, хоч роботи було моц, бо при праці безустанне розмишляла, яка цудна чекає пшиянку ноц. Халло ноц, повтажам слово ноц, ен як небо, о як огінь, це як тебе тільки хоче. Халло ноц, повтажам слово ноц, ен найдрожчий, о, обеймі, це як цілий, кохай мене. І так через цілу ноц до рана патрила в очі, ктурі в цель видяла свій, і повтажала цудне ім'я свого Яна. Шептала йод єдиний, а єдиний, ен єдиний мій. Аж раз отшедл Янек, бива так найчастіше, а в централі впроваджено автомати, і звольнено йом, і приспом нагле щенще панни Мариші, телефоністки. То, цо мяла вшиство в єдин день страчила, в єдний хвілі зник радосний усміх з ліц. От том ти нігді, нігді юж не повтужила, ані кохам, ані милий, ані ані Ян, повтажам слово Ян. Йод, як ясно, ща, як аньол, ен, як не хтял при мне бить. Ані ноц, повтажам слово ноц, ен, як нема, о, як отшеду, це, як тяжко самий жить. І тільки часом через телефон, гди розмовляє, отжива в серцю нагле вспомнінь давніх руй. І в мислях май чудовний золотий май ще з'явя. Повтажам май як милость, а як ах, йод як